Солідарність з українським режисером Олегом Сенцовим висловив голова німецького Бундестагу. Під час виступу в Санкт-Петербурзі Норберт Ламмерт наголосив, Україні з плюралізмом не можна обмежувати журналістів та діячів культури. А в Росії, на жаль, це відбувається. Нагадаю, українського режисера Олега Сенцова засудили в Росії до 20 років ув'язнення за звинуваченням у підготовці терактів у Криму.